Цьогоріч поминальний тижень триває з 23 по 29 квітня. У ці дні прийнято згадувати померлих і відвідувати кладовища. Та в соцмережах жителі громади вже активно діляться фотосвітлинами та коментарями, у яких чітко простежується, що стан кладовищ бажає кращого. Немає де набрати води, немає сміттєвих баків. Кругом бардак, що на кладовищі, що у місті. Трава по коліно, сміттєзвалища будь-де, порядку ніякого. Були сьогодні, бачили. Наша комунальна служба не платню має діставати, а платити за бездіяльність бюджет міста. Це про що свідчить? В місті немає ні мера, ні влади. Мукачево живе за рахунок жителів міста. Інакше вже б вимерло, як мамонти. Ті робітники палець об палець не вдарять, поки їм не заплатиш. Причому по найвищому тарифу. Люди обурені, що приходячи на могилу до родичів, змушені споглядати гори сміття. Сміття вивозять, але від пори до времени. Коли намішують на гроби, от туди вивозять, а іначе ні. Води немає, коли треба. Жителі міста скаржаться, що на кладовищі не вистачає баків для сміття. Просто треба ці баки для сміття, особливо тоді, коли їм проходять такі ритуальні праздники, такі як Втомова неділя, оце треба просто більше баків, щоб сміття виділяли там. Та звичайно, що доля відповідальності за чистоту на кладовищах є і на людях, які смітять, чи давно не навідувалися, щоб прибрати біля могил тих, кого вже немає з нами. Перше, кладовище – це особливе місце, де поховані наші, рідні, близькі. Тому бажано, по-перше, дивитися за кладовищами, самим дивитися за тим, щоб був порядок. Якщо подивитися десь інші місця, то можна сказати таку річ, що кладовище набагато чистіше, ніж бувають у нас. Тому що я скажу одну таку пораду. Коли збираєте мусор, то кидати їх в урну, тому що прийде той час, що, можливо, на тому місці, де ми кидаємо, може бути наше місце, нашої могили або наших рідних і близьких. Сподіваємося, що комунальні служби та мукачівці будуть активніше працювати у руслі збереження чистоти та порядку на кладовищах.